Яскравий приклад такої роботи об'єднаної територіальної громади Старобочанської – це є утворення в Івано-Франківській області на протязі 16-17 років ще ряд об'єднаних територіальних громад, які побачили практикою роботи діючих об'єднаних територіальних громад і вирішили створити новий механізм місцевого самоврядування з новим фінансовим розподілом і з новим яскравою роботою для громади. Всі ми прекрасно розуміємо, і це було б добре, якщо б об'єднані територіальні громади якомога швидше об'єднались, тому що ми бачимо показник для скептиків, яскравий показник, те, що робиться в громадах. Звісно, не все можна зробити одразу. Звісно, що проблеми накопичувались протягом 20 років, і ці проблеми, вони є перехідними з року в рік, тобто дороги, умовно, як і не робились, так і не робляться, вікна в школах як не вкладалось, так не викладається. Ми бачимо просто те, що в громадах і центри об'єднаних територіальних громад, і населені пункти, які ввійшли в об'єднану територіальну громаду, відбувається поступовий соціально-економічний розвиток, і центр грошей, центр кадрового потенціалу залишається вже в селах. Кількість громад в Україні зростає, ми умовно загалом по Україні вийдемо на показник близько 700 громад загалом по Україні, це більше половина, які мають утворитися загалом.